Солдат Закарпатського підрозділу Національної гвардії України Ростислав Щербяк одним з перших зустрів ворога у 2022 році. Повномасштабне вторгнення російської армії гвардієць зустрів у Харківській області. Там хлопець проходив строкову службу в одному з підрозділів Національної гвардії України. У перші години вторгнення його підрозділ зайняв оборону у місцевому аеропорту і готувався відбивати висадку ворожого десанту. Ми проводили на території Харківської області буквально 22-23 числа антитерористичні операції спільно з СБУ, з ЗСУ та прикордонними службами, поліцією. Перший день, так, після тривоги, шок, я позвонив, до речі, до мами, вона плакала і не могла повірити. Ну і ми виїхали на аеропорт. Не знали, що нас чекає, але ми розуміли, що почалась повномасштабна війна і так, якби збиралися духом. І були готові та зустрічати ворога. Ростислав пригадує, перший бій з окупантами відбувся біля козачої Лопані. Це була ворожа диверсійно-розвідувальна група. Під прикриттям мінометного вогню до позиції гвардійців підійшла піхота росіян. Гвардійці відбили атаку, але теж зазнали втрат. Ми займали оборону в аеропорті, очікували там десанту, висадки, можливо, ворожої. І в основному там були артобстріли, так, і час від часу ракетні обстріли. Перший контакт відбувся у мене біля козачої Лопані в посадці. Вони мали з собою мухи, РПГ. Вони здійснювали постріл кожних хвилини, я би сказав так. Вони відпрацювали просто, ми прийняли бій і вони відступили. Після звільнення Харківщини підрозділ Ростислава виконував завдання з оборони Бахмута. І там зіткнувся з найманцями ПВК «Вагнер». Вже з часом в Бахмуті ми зустрілися з дуже інтенсивним щоденним штурмом, дуже інтенсивний обстріл артилерією, танками і так далі. Тобто місто максимально активно брали, так, і ми попали на такий самий, знаєте, гарячий час. Ніколи не варто недооцінювати ворога. Ми кожен раз, коли приходили на позицію, розуміли, що може бути чітке попадання. Ми робили якісь запобіжні заходи, тобто шукали укриття і так далі. І старалися якось переміщатися. Вагнерівців я не пам'ятаю того, щоб ми боялися прямо на позиціях, так, що вони можуть зайти, вдало штурманути. Ми просто виконували свою роботу, ми тримали місто. Мати гвардійця у той час перебувала за кордоном, але одразу повернулася в Україну. Жінка постійно переживала за сина і хотіла бути вдома. Вона вірила в сина і підтримувала його. Я розуміла прекрасно, що він знаходиться в Харкові і це прикордонна зона, і що наступ вони будуть приймати першими. І я розуміла, в якій він ситуації, плюс він військовий, і що, яка у нього зараз буде доля. І це було страшно, це було дуже страшно. Пані Ірина каже, у синові ніколи не сумнівалася, але серце не було спокійним, адже війна – річ страшна. Це було дуже важко, це було страшно. Кожний раз ти не розумієш, що там відбувається. Я хоча знала все життя своє, що він у мене сильний, і він мужній, і що з ним буде все добре, але так як мама, я завжди переживала. Підтримувала його думками, молитвами. Разом з побратимами він відбивав атаки диверсійних груп росіян, нищив вагнерівців під Бахмутом, отримав орден і продовжує нести службу і захищати рідну землю. Солдата Щербяка Ростислава Івановича. Саме перша моя мета на цій війні – здобути перемогу і привести її в свій дім, так? А потім вже нагородження, якісь там подальше життя і так далі. Звісно, би хотілося сім'ю. Я би хотів дуже своїх дітей. Ну, відповідно, будувати якусь країну та робити її кращою і жити в ній. Та? Тому що є, знову ж таки, багато дітей, яких я люблю, своя сім'я і так далі. Але я так розумію, якщо сидіти на місці, склавши руки, та ти там не здобудеш якогось особливого успіху і не зробиш країну кращою, там, якщо ти будеш сидіти на місці.